Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні 23 вересня. Хочу показати ось модернізацію своєї топки, сушарки. От. Хочу трошки дати відео і показати, що я зробив і що ще що планується зробити далі. От, роблю модернізацію. Модернізацію по чому? По тому, що тепло. Дуже багато тепла виходить, ну, мабуть, 50% виходить в трубу. Ось туди, в вихлопну трубу. На вітер, тому багато дров згорає і тепла не віддає. Але хоч, щоб трошки зловити те тепло, хочу показати, що я зробив для того, щоб це тепло зловити, хоч трошки зловити, ще більше. Ось поставив такий кожух. Це ще у процесі роботи, пройшлий рік я зробив такий кожух. Ось такої ренви. Це водосток. От старі водостоки скинув, прорізав ось тут знизу дирку, і ось тут дуже багато тепла нагрівається ця частина, жар просто, і втікав. І щоб зловити цей, я зробив ось такий кожух цей, і ловлю цей жар, цю гарячу, цей воздух ловлю, і йде воно мені до вентилятора. То такий патрубок, ось це я вже тепер зробив. Це я зробив прошлий рік, але це вже доробляю. От. І зробив ще таку на турбіну камеру. Зараз я покажу. Але що ще планую? Планую, бо ще дуже багато тепла виходить ось сюди на вихлопну трубу. І тому хочу зробити ще ось тут патрубок класти. Там я вже ззаді щось зробив. Там є тут дирка знизу. І ця труба дуже вихлопна, нагрівається сильно. Нагрівається і теж тепло пропадає. І хочу це тепло зловити. Ось тут трубу приварити. І так же само пустити її ось сюди до цієї камери. От, щоб забрати, щоб вентилятор забрав звідси, ось звідси тепло, щоб воно даром не пропадало. Зрозуміло, ще якась частина, все одно піде тепла в комін туди, але це вже треба, мабуть, буде чи повністю туди робити ось такий кожух, щоб весь воздух гарячий забирати в шахту. О, ось таким способом я хочу збільшити тепловіддачу ось цього теплогенератора. Хочу зараз показати, як він устроєний. Ось знімаю я цей патрубок. Його можна ось так витягнути. Да. Тут в мене защолочка. От, на завісі вона знімається і відкривається в мене повністю турбіна. Ту турбіну в мене в попередніх роліках, що була на початку, я замінив, поставив нову. Це якась німецька, на базарі купив, ГДРовська турбіна, файно дує. В чому добро? Бо тому що 450 Вт має ось цей мотор. О, він економічний, але силу має 8 лопастів. Ось. І хороший вдає поток воздуха. Правда, він підогрівався. Я робив йому ось звідси з цієї камери, ще холодним воздухом подавав і трошки охолодження робив. Але тепер в цій камері ось таку я штуку зробив. Є тут дирка,
вона більше за об'єм, і сюди йде воздух, і він буде охолоджувати добре мотора. І плюс ось ці два отвора. От, я думаю, що вполне йому хватить туди. Якщо не буде мало, то зробимо лючок десь ось тут ще, щоб більше-менше регулювати воздух, подачу воздуха. Ну, як я попробував, то в шахту йде дуже добре воздух. В принципі, не міняється. І ось так само, якщо це треба зняти, то я закладаю тут на завісок. От. От він на завісок стає. Там. Тут такі ще старі газоновські. Замочок хороший. І все, і воно стоїть. І ось тут така дирка. І йому вполне вистачає сюди воздуха. І навіть на охолодження мотора буде. І сюди дирку, і сюди. І я заберу цей гарячий воздух, скільки можливо, заберу його, щоб було мені більше на сушку. Що хочу сказати ще, друзі, що 23 вересня, а гарбузи у нас зелені. Не знаю, що таке. Ось поле, ось город. От там є гарбузи, а листя зелене, не горить нічого, не знаю. От, як воно буде? Ну, як буде, так буде, дасть Бог. Може якийсь приморозок вдарить, трошки попалить. Навіть волкувати неможливо. Ну, що буде, то буде. Всім бажаю добра, щоб зібрали урожай, щоб був мир в нашій країні. Ось. І слава Богу за все.